Українському бізнесу необхідно об'єднатися та підставити плече державі. Про це заявив голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. Він зазначив, що найближчим часом Федерація звернеться до бізнесу із закликом надати ресурси, які необхідні Україні для вирішення першочергових завдань. Я точно уверен в тому, що ми сьогодні повинні підставити державу плечо. І у нас буде в ближайше время обращення і від мене, і від Федерації, від мене як председателя Федерації, від самої Федерації к бізнесу для того, щоб ми дали підтримку бюджету, щоб ми могли дати дополнительні ресурси, щоб Україна могла вирішити ті задачі, які нам необхідні. Україна для нас не ризик. Україна – це та країна, де ми живемо. Якщо для іноземців це ризик, і вони розкладають ризики, то я Україну як ризик не бачу. Поэтому я уверен в том, что мы все сделаем для того, чтобы Украина была сильная, мощная и хорошее государство.